поки покращилася, але це ми кажемо про те, що були вихідні дні. І ми наразі продовжуємо фіксувати, на жаль, більше 50, а подекуди і більше 60 випадків захворювань на ковід щодня. Якщо ми такими темпами будемо продовжувати рухатись, то незабаром Полтавська область перейде до наступного рівня відповідно карантинних заходів до жовтого кольору. Тому ще раз прошу вас всіх бути уважними, комунікувати про необхідність дотримання тих відповідних заходів, які наразі ми маємо.